Доброго дня, панове. У сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти про макрооб'єктив Sony 92,8. Я думаю, ні для кого не секрет, що любий фотограф рано чи пізно задумається про те, що йому треба спеціалізоване обладнання для макрозйомки. Тому що всі ці танці з бубном, макрокільця, розвертання об'єктиву задом наперед, це як мінімум незручно і довго, і результат не завжди виправдовує всі ці тілорухи, які на це затрачуються. Тому, так чи інакше, рано чи пізно, любий із нас, фотографів, купує макрооб'єктив. І сьогодні про один з таких об'єктивів і піде мова. Плюс до того всього, виробник заявляє, що цей об'єктив ще досить непогано підходить для портретної зйомки. От я вам сьогодні продемонструю, що він із себе представляє. Як і годиться для будь-якого політкоректного огляду, починати треба з конструктива і комплектації. Про конструктив тут говорити особливо нема чого, тому що він досить добротний, все зроблено на совість. Комплектація базова, коробка, чохол, бленда, кришки і взагалі зупинятися на технічних параметрах, я не бачу ніяких причин, тому що всі ці параметри, вони є в інтернеті, ви їх можете почитати. Я думаю, набагато цікавіше би показати, яку ж картинку він дає. Демонструвати можливості даного об'єктива я почну з того, для чого він і був призначений виробником, а саме макрофотографія у масштабі 1:1. І перше, що кидається в очі, це дуже маленька глибина різкості при діафрагмі 2,8 на повному масштабі. Навіть прикривши діафрагму до 10, глибина різкості залишається дуже маленькою, тому щоб зафіксувати об'єкт трошки більшого, ніж цей гвинтик у повному фокусі, без фокус-текінга не обійтись. Переходимо до перегляду наших фотографій, у даному випадку гвинтика. Значення діафрагми 2,8, і як ми відразу бачимо, в даній ситуації це не є робочим значенням, тому що глибина різкості дуже малесенька, хроматичних аберацій дуже багато. Наступний кадр, діафрагма 6,3. І тут ситуація уже значно краща. Різкість вища, хроматичних аберацій менше. В принципі, робоче значення, але без фокус-текінга у даній ситуації не обійтись. І третя картинка, діафрагма 11. Тут ситуація приблизно така сама, як і на 6,3, але трошечки вже падає різкість. Хроматичних аберацій то менше, але різкість трохи впала. І взагалі, якщо ви хочете знімати щось велике, то фокус-текінг обов'язково потрібен. А на превеликий жаль, у Sony його нема. Треба підключати до комп'ютера і працювати через програму, а це не завжди зручно. Це випадкові кадри комах, які я зробив на вулиці. Вони вже йдуть з кропом, тому на предмет різкості їх розглядати нічого. І взагалі фотографувати комах на природі не так-то вже й просто, тому що треба піднімати ISO, прикривати діафрагму і старатися не дихати в той момент, коли робиш кадр. Плюс до того всього вони дуже шустрі. Сфокусуватися на них іноді буває не так-то й просто. А цей красень дав мені достатньо часу для того, щоб його сфотографувати. Діафрагма 10, в різкості тільки його голова і передні лапки. Навіть піщинка в зону різкості не потрапила. Це до того, що робити такі кадри у повному розмірі без фокус-текінга неможливо. Хоча воно не завжди і треба. Це зразок студійної роботи. Та й макрофотографії це важко назвати, тому що жук досить великий і кадр великий вийшов. Але на предмет деталізації тут можна дуже чітко роздивитися. Значення діафрагми тут 10. Гарно демонструє різкість даного об'єктива і передачу кольорів даний кадр. Зверніть увагу на якість зображення в цій зоні. Вона дуже і дуже висока. Значення діафрагми 5,6. Немаловажний пункт – це боке. Комусь воно подобається, комусь воно не подобається, і це стосується всіх об'єктивів. Якоїсь єдиної думки тут нема, тому дивіться самі. Діафрагма 2,8, діафрагма 6,3. Діафрагма 11. Дивіться і робіть висновки. Використовувати у якості портретника даний об'єктив можна і треба. Цьому підтвердження наступні кадри. Як ви бачите, картинка дзвенить. А задній фон розмивається цілком таки сильно, що створює ефект художності. І цього цілком достатньо. Хоча, можливо, комусь цього би маловато, але це вже, мені здається, діло смаку. І розмиття заднього фона виходить досить таки ніжне. Навіть мухи в кадр потрапили. Передача кольорів також дуже хороша.
Ясне діло, що вже картинка оброблена, але загалом базові кольори даного об'єктива дуже хороші. Якщо використовувати даний об'єктив у якості портретного, то по великому рахунку вся різниця між даним об'єктивом і портретним об'єктивом, спеціалізованим портретним об'єктивом, буде полягати тільки у значенні діафрагми. У спеціалізованих портретників вона вища. 2, 1,8, 1,4, 1,2. Але такі значення діафрагми далеко не завжди потрібні. Якщо ви фоткаєте людину крупним планом обличчя на діафрагмі, на значенні діафрагмі 1,4, то в фокусі у вас буде тільки краєчок ока, а ніс і вухо вже буде в розфокусі. Це не завжди потрібно. Таке значення діафрагми потрібно буде хіба що тоді, коли ви будете фоткати людину повний зріст, для того, щоб людина була в фокусі, а задній фон уже максимально розмитий. Що стосується боке, поняття вкрай суб'єктивне, комусь воно подобається, комусь не подобається. Спори на ці теми ведуться давним-давно і будуть вестися стосовно всіх об'єктивів, і цього в тому числі. Загалом бокешка тут хороша. По різкості він кращий, ніж портретні об'єктиви. Це іноді буває дуже корисно, особливо коли ви фоткаєте когось пожилого або взагалі хочете продемонструвати текстуру шкіри. Це значно краще. Портретний об'єктив м'якший, тому цей об'єктив на любителя. Але для портретної зйомки його використовувати можна однозначно. В всякому разі, я так думаю. У даному кадрі я продемонструю вам, як працює автофокус у режимі відеозйомки. Особливо, якщо ви надумаєте знімати відео в масштабі один до одного. Тим більше щось таке маленьке, воротке, як жучки, мухи, то це буде вкрай непросто. Фотографувати непросто, а відео знімати в такому масштабі ще складніше. Але іноді буває, хочеться зняти щось і таке. Так що дивіться і робіть свої висновки. Ясне діло, що в деякій мірі швидкість роботи автофокусу залежить не тільки від об'єктива, а й від камери. А пишу я на Sony Alpha 7 R3. Але й об'єктив тут також вкрай немаловажний. Тому робіть свої висновки. Підводячи підсумки, як користувач даного об'єктива, можу виділити наступні плюси і мінуси. І до плюсів, що треба почати в першу чергу, це дуже висока якість зображення, хороший мікроконтраст, хороша і правильна передача кольорів і дуже висока різкість. Починаючи з відкритої і до діафрагми 12-13, картинка звенить по всьому полю кадра. Хоча 2,8 трошки м'якше, але для портретної зйомки це навіть краще, тому що не всім подобається, коли демонструють їхню дерматологію і кожен прищик, враховуючи те, що різкість даного об'єктива дуже висока. Також плюсом є хороший конструктив. Користуватися даним об'єктивом дуже приємно, враховуючи те, що тут є кнопка блокування фокусу і стабілізатор зображення. Що стосується мінусів, то тут не так-то все і солодко. Їх тут, як на мене, є три. Перша – це хроматичні аберації, і їх тут багато. Вилазять іноді дуже часто і там, де їх не очікуєш, тому всім доводиться боротися. Другий мінус – це боязнь контрового світла. Для когось це може бути не критичним. Третій мінус – це повільний автофокус. Особливо, коли ви фоткаєте щось маленьке, дрібненьке і дуже воротке, таке як мухи або жучки, він буває не справляється. Або якщо справляється, то туговато. Тому такі от три мінуси. Але загалом об'єктив дуже хороший, мені він подобається. Можу сміло вам його рекомендувати, якщо ви не боїтеся цих мінусів. І що хотів сказати, в принципі, я сказав. Так що дякую за увагу. Сподіваюся, що дане відео було і буде корисне для тих, хто хоче купити даний об'єктив. Хороших вам покупок, вдалого вибору. Бувайте!